Присутні спеціалісти інженерного профілю, які комплектують безпосередньо наш батальйон. Також на містечку розміщається бригадна артилерійська група в кількості артилерійського дивізіону, які також готуються до виконання завдань за призначенням. Представники яких областей зараз проходять бойове злагодження у нас у Виноградові? Мені вже задавали це питання. Майже всі області з території України представлені. Я особисто з Полтавської області. Єдине, що основна маса – це в нас Закарпатська відповідна область, Івано-Франківська, Тернопільська, Рівненська, Львівська, Київська і також Чернігівська. Є представники і з Дніпропетровської області, з Миколаївської, вся Україна присутня. Звісно, що Закарпаття – основна маса, по одному-два чоловіки всі представляють, всі є. Мене би ще цікавило питання кількості мобілізованих і фахових військових. Кого є більше? На сьогоднішній день більше, звісно, мобілізованих. Тому що частина, хоча і не була кадрового складу, але за мобілізацію, згідно плану мобілізації, штат збільшився майже півтора разу. Тому, відповідно, ми укомплектовані майже на 100% особовим складом. І, відповідно, мобілізованих на сьогоднішній день у нас більше, ніж тих, хто службовців, скажімо так, кадрового складу. Зрозуміло. Ну і війна війною, але, звичайно, військовий призов в Україні ніхто не відміняв. Зазвичай в квітні ми приймаємо військове поповнення. Чи готовий Виноградівський гарнізон до поповнення строковиків? Навіть більше на базі Виноградівського гарнізону нашої частини буде проходити збори із молодим поповненням, яке потім буде розподілено на всю 128-му механізовану бригаду, тому тут ми будемо і приймати військовослужбовців строкової служби, проходити з ними навчальні збори, приймати присягу, і їхня служба розпочнеться із нашого краю. Далі, в подальшому, коли вони пройдуть підготовку, будуть розподілені в інші частини 128-ї механізованої бригади.